Понад рік минуло після вибухів на найбільшому в Україні складі боєприпасів поблизу Калинівки. Тоді збитки рахували мільйонами. Чи змогли люди відбудувати поруйновані оселі, дізнавалися мої колеги. Восьмий арсенал Міноборони в Калинівці. Вибухи понад 30 тисяч тонн градів, смерчів, ураганів. Розліт боєприпасів у радіусі кількох кілометрів. Закритий повітряний простір, зупинений рух потягів. Масова евакуація, тисячі пошкоджених будівель. Нові вікна, воно повитаскувалось з гарця, те вікно. А це, то тільки дротики осталися. Коли вогонь загасили, люди поверталися до напівзруйнованих, а то й ущент вигорілих домівок. Найбільше постраждала Павлівка. Понад 1000 пошкоджених будинків, які одразу ж взялися відновлювати. Та минув рік, а місцеві розповідають, досі не все зроблено. Я не брешу, ось, дивіться від вікна, що осталося. Ось, ось рама і ондорама. А від дверей ось, ось дюрка, вибило, покрутило. Куди я вставлю? Зима йде, розумієте? Поставила за свої гроші, ну здала чека, може ще віддадуть. У сільраді кажуть, не все одразу. Основну частину збитків на десятки мільйонів гривень вдалося відшкодувати. Повернуть і решту. Ще залишається сума більше 1 800 000, що треба людям компенсувати. Обласна рада, обласна адміністрація обіцяють кошти. Єдине, що зараз, оскільки це місцеві бюджети, використовувати можна тільки після того, як є наповнення його, більше як 105%. Скоріше за все, зараз частину до Нового року, а що залишиться, то вже з Нового року. У Калинівці постраждалі отримали компенсацію ще торік, але й досі є ті, хто хоче нажитися за рахунок держбюджету. Заяви досить кумедні. Коли цілі вікна, а людина пише, що внаслідок вибуху у них в туалеті лопнув шланг, і в результаті залила і піднялась кафельна плітка. Хоча на кожну заяву виїжджали комісії. У постраждалій Павлівці кілька сімей навіть придбали будинки. Нових вибухів на Вінниччині не чекають, але готові до всього. До нас приїжджають служба, працівники служби МНС, розгортають тут свої машини і проводиться двічі на рік навчальна евакуація з виходом усіх дітей і з особливою увагою до дітей з особливими потребами. Одне, про що ми таке дуже мріємо, щоб воно було тільки навчальне. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер.